Українці дуже добре вміють об'єднуватися, коли світ навколо руйнується. Ми сильні в кризах, ми швидкі в рішеннях, ми здатні змінювати реальність, коли здається, що все вже втрачено. Історія це доводила багато разів, але є одна незручна правда, про яку говорять значно рідше. Іноді те, що робить нас сильними під час кризи, починає заважати, коли потрібно будувати стабільне життя. Українці дуже добре вміють об'єднуватися, коли світ навколо руйнується. Ми сильні в кризах, ми швидкі в рішеннях, ми здатні змінювати реальність, коли здається, що все вже абсолютно втрачено. Історія це доводила багато разів. Але є одна незручна правда, про яку говорять значно рідше. Іноді те, що робить нас сильними під час кризи, починає заважати, коли потрібно будувати стабільне життя. Це звучить парадоксально. Як може сила бути проблемою? Як може прагнення справедливості, річ, яка об'єднує людей, раптом перетворюватися на причину постійної напруги? Але якщо чесно подивитися на українську історію, стає видно дивну закономірність. Ми надзвичайно добре стартуємо, ми можемо зробити неможливе, можемо переламати ситуацію, можемо об'єднатися за лічені дні. Але потім настає зовсім інакший етап. Етап, коли треба не боротися, а домовлятися. Не руйнувати, а будувати. Не шукати винних, а створювати правила. І саме тут часто починаються наші з вами проблеми. І питання звучить дуже прямо. Чому суспільство, яке здатне на неймовірну за своїм масштабом мобілізацію, так важко переживає періоди стабільності? Чому після великих підйомів майже завжди приходить хвиля розчарування? Чому очікування справедливості так швидко перетворюється на відчуття, що все знову не так? Можливо, проблема не в людях і не у владі. Можливо, справа в самому способі мислення. У тому, що справедливість для українців – це не процедура і не якийсь певний закон, а емоційне відчуття правди. А емоція завжди швидша за якусь певну систему. Саме тому ми часто опиняємося у дуже дивній ситуації. Ми хочемо ідеальної справедливості, але реальність завжди є складніша. Ми хочемо швидких змін, а стабільність будується, на жаль, повільно. Ми хочемо чесних правил, а будь-які правила завжди є недосконалі. І тут виникає найнебезпечніший момент, коли очікування справедливості стають настільки високими, що жодна система не здатна їх задовольнити. Тоді починається новий цикл – розчарування, перезавантаження, нове очікування, і все повторюється по колу і по колу. По колу і по колу, на жаль, вже дуже довгий період часу. Сьогодні ми поговоримо про те, про що зазвичай не говорять відкрито. Про те, як прагнення справедливості може стати пасткою. Не тому, що справедливість – це погано, а тому, що життя складніше, ніж ідея абсолютної правди. І якщо ми хочемо зрозуміти, чому українська історія рухається хвилями від певного підйому до спаду і, власне, розчарування, нам доведеться подивитися на себе дуже чесно, без романтики, без міфів і без спроб знайти простих винних. Бо, можливо, найскладніша боротьба – це не боротьба з зовнішнім ворогом, а боротьба між нашим відчуттям справедливості і реальністю, яка ніколи не буває ідеальною. І почнемо ми з дуже простого питання. Чому українці готові терпіти труднощі, але майже не готові терпіти повільні зміни? Є одна річ, яку дуже легко помітити, якщо уважно подивитися на реакції українського суспільства. Українці можуть витримати величезне навантаження, можуть жити в умовах, які для багатьох якихось інакших народів здавалися б просто нестерпними і неможливими для життя чи свого власне існування. Але є те, що викликає особливе роздратування, відчуття, що нічого не змінюється. Не погані новини, не складні рішення, а саме повільність, так би мовити, равлик повзає, і ці зміни реально вони дуже довгі здаються. Я аналогічно такий самий, як і ви. Коли зміни відбуваються швидко, навіть болісно, суспільство частково готове їх приймати. Бо видно рух, видно напрямок, є відчуття, що щось змінюється прямо зараз. Але коли процес затягується, коли результати є неочевидні, коли просто потрібно чекати роками, з'являється втома і наше з вами роздратування.
І тут важливо зрозуміти, це не просто нетерплячість, це наслідок історичного нашого з вами досвіду нашого народу. У суспільствах, які століттями жили в стабільних інституціях, люди звикають до довгих процесів. Вони приймають ідею, що якісь певні реформи вони займають десятиліття, а вони довіряють системі навіть тоді, коли не бачать одразу вже й негайного миттєвого результату. Український досвід був зовсім іншим. Дуже часто очікування означало втрату. Поки люди чекали справедливості, правила вже змінювалися. Люди могли бути там під Російською імперією, трахті-бідох, сюди вже могла прийти Австро-Угорщина, могла прийти Польща, не знаю, татари, ще хтось і так далі. Поки чекали рішення, приходила нова влада. Власне, за що зараз і говорю. Поки сподівалися на систему, система руйнувалася або ставала вже чужою. Прийняли систему Польщі, прийшли московити, вже щось помінялося. І поступово формується проста внутрішня установка. Якщо не рухатись швидко, можна втратити абсолютно все. Ця установка глибоко вкорінена. Саме тому українці часто сприймають якісь певні повільні зміни не як природний, і закономірний процес, щоб щось помінялося, на це потрібен час. Не знаю, щоб народилася дитина, мама її має виносити 9 місяців і по-інакшому ви це ніяк не оминете. А як якусь певну ознаку несправедливості або неефективності. Якщо результату не видно, виникає підозра, що щось іде не так. І тут запускається відома логіка. Може, треба перезапустити. Може, знову змінити якихось людей на інакше. Може, проблема в системі загалом. Проблема в тому, що складні суспільства працюють дуже повільно за своєю природою. Будь-які інституції, суди, економічні зміни – це дуже і дуже довгі процеси. Вони не можуть дати швидкого морального задоволення. Але суспільство, яке століттями звикло виживати через швидку мобілізацію, відчуває це як якийсь певний внутрішній конфлікт. Ми хочемо результату зараз, вже і негайно. І саме тут починається пастка. Бо коли очікування швидкої справедливості не справджуються, закономірно, що виникає, так би мовити, якесь певне розчарування. Я думаю, це зрозуміло і логічно. А розчарування часто набагато сильніше за початкову надію. З'являється відчуття, що знову щось пішло не так, що система не працює, що обіцянки були, на жаль, марними. І цикл починається заново. Це дуже добре видно в тому, як швидко змінюється суспільний настрій. Періоди великого оптимізму можуть дуже швидко переходити у глибокий скепсис. Ззовні це виглядає як просто нестабільність, але всередині логіка проста. Люди оцінюють не процес, а відчуття справедливості в чіткий і конкретний момент. Є ще одна важлива річ, яку би хотів окреслити. Українці звикли оцінювати зміни через моральну призму. Не просто працює чи ні, а правильно чи неправильно. І коли зміни повільні, вони починають виглядати як якийсь певний компроміс, а в свою чергу компроміс часто сприймається як зрада якихось наших з вами певних принципів. Саме тому складні рішення, які в інших країнах виглядають нормальною, абсолютно закономірною політикою, у нас можуть викликати дуже гостру реакцію суспільства. Бо моральна планка, вона є завжди висока. І тут виникає головний парадокс. Те, що робить суспільство сильним у кризах, бажання діяти швидко і справедливо починає заважати там, де потрібна витривалість і желізне терпіння. Кризу можна пережити за рахунок енергії, стабільність будується за рахунок часу. І ніяк це не зміниш. А час – це те, з чим українське суспільство історично має найскладніші стосунки. Бо історія неодноразово показувала, поки ти чекаєш, правила можуть вже змінитися. І саме тому в українській свідомості часто виникає внутрішній поспіх, бажання зробити все швидко, радикально і остаточно. Але реальність майже ніколи не працює так просто. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Можливо, проблема не в тому, що українці занадто емоційні, і не в тому, що система занадто повільна. Можливо, проблема в зіткненні двох просто різних темпів, темпу справедливості, який мчить як швидкісний експрес, і темпу держави. У наступному блоці ми з вами поговоримо про ще складнішу річ. Чому прагнення ідеальності
і прагнення ідеальної справедливості іноді робить будь-яку владу приреченою на розчарування. І саме там починається справжня пастка. Є одна певна закономірність, яка повторюється майже в кожному поколінні. З'являється нова влада, і разом з нею з'являється надія. Я думаю, що кожен з вас, хто старший, хто молодший, але зможе пригадати, як після 91-го року розвивалася наша з вами влада за всю незалежність України. Спочатку був Кравчук, він, можна сказати, так по маленькому спадку від СРСР залишився. Далі на зміну йому люди вибирали Кучму, як надію вже повністю відійти від цього, скажімо так, совка. Другий раз, коли Кучму вибирали, не знаю, на що надіялися, цей момент пропускаємо. Далі Ющенко, відповідності помаранчева революція, в людей тоді була дуже велика надія, що ми відійдемо від Росії і підемо в сторону НАТО, ЄС, відповідності вектором в Європу. Далі вибирали Януковича, теж не знаю, яка надія була, коли його Україна вибирала. Є одна хороша приказка, але, на жаль, через цензуру Ютубу не можу її дослівно процитувати, але спасіба жителям Донбаса за президента такого. Після нього Революція Гідності, Майдан вибирали Порошенка. Також з надією, що вектор і все повністю від Росії, воно поміняється далі на Європу, відповідність туди в ту сторону. Після Порошенка вибирали Зеленського як нову обличчя в політиці, не був нове обличчя владі і так далі, як надію, що всі ті задавнені проблеми, які в нас з вами є, вони будуть щось змінюватися і так далі. Тому з будь-якою новою владою це закономірно людські паттерни, що якась є нова надія. Інакше би влада не змінювалася, як, наприклад, на Росії. Люди вкладають у неї певне очікування в нову владу. Інколи навіть більше, ніж реально можливо виконати. Здається, що тепер усе буде зовсім інакше. Але приходить час, і надія починає змінюватися вже розчаруванням. І це відбувається настільки регулярно, що здається вже майже законом. Ми вибрали владу, вона зробила один процес, нічого з того хорошого не вийшло, ми її хочемо зносити, заміняти на другу. Вибрали наступну, все те саме, вибрали наступну, все те саме і так далі. Збоку це часто виглядає як нестабільність суспільства. Мовляв, українці постійно незадоволені, постійно змінюють свою думку, постійно когось критикують. Тобто нам жодна влада, так би мовити, ще не вгодила. Але якщо подивитися набагато глибше, причина зовсім не в примхливості нас з вами. Причина у тому, що очікування від влади в українців не технічні, вони є моральними. Тобто ми будь-яку владу в першу чергу оцінюємо за призмою моральності. Наприклад, зараз війна, красти на крові людей, на наших солдатах, корупція на війні, тобто це є моральна, скажімо така, призма, через яку ми, кожен з вас, хто є нормальною людиною, ми це оцінюємо. Хоча, якщо, наприклад, забрати певний такий соціальний і моральний нашарування скажімо так, цього тезису, що є корупція і хтось заробляє на війні. Якщо абстрагуватися від цього, дивитися з холодним розумом, а як по-інакшому? Хто виробляє зброю, він автоматично наживається на війні. Чому? В нас в Україні та компанія, яка займається виробництвом чисто військових, якихось воєнних устаткувань і так далі, їй вигідно, щоб була війна, інакше вона буде не потрібна. Ця компанія зникне, пропаде і так далі. І якщо дивитися в всьому світі, тобто це все є, скажімо такі, дуже великий кластер економік різних країн, так далі. І звичайно, що це є все вигідно. Тому завжди, скажімо так, будь-яка, не знаю, проблема, тематика, є дві сторони медалі, і як з якої сторони, власне кажучи, дивитися. І саме це створює дуже високий рівень очікувань. У багатьох країнах люди оцінюють владу через ефективність, через економіку, інфраструктуру, стабільність. Це важливо і для українців, але є ще один шар відчуття справедливості. Люди хочуть не просто результату, вони хочуть відчувати, що з ними поводяться чесно. Проблема в тому, що жодна реальна система не може бути ідеальною, справедливою для всіх одночасно. Тобто завжди хтось буде обділений, завжди хтось буде більш привілейований, і
Той, хто обділений, він завжди буде незадоволений, ну і це вічне питання. Будь-яке управління – це є компроміс. Компроміси між різними групами, між швидкістю і стабільністю, між моральними очікуваннями і реальністю, в якій ми перебуваємо. І саме компроміс часто виглядає як несправедливість для тої категорії людей, які найбільше незадоволені, інколи найбільше справді можуть бути обділені. Українська історія навчила людей одній важливій речі. Якщо влада перестає виглядати справедливою, їй не можна довіряти, те, що ми бачимо по факту зараз. І ця установка працює дуже швидко. Спочатку довіра і надія, потім перші сумніви, потім різкий перелом настрою. Є ще один психологічний момент. Коли суспільство довго бореться за зміни, виникає відчуття, що після перемоги все має змінитися швидко і одразу це має бути помітно. Але реальні системи не працюють із такою швидкістю. І тут з'являється розрив між очікуванням і тою реальністю, яку люди бачать. Люди чекали справедливості, а бачать складні процеси. Чекали нової якості, а бачать старі і закономірні проблеми. І саме в цей момент починається наше з вами розчарування. Але найцікавіше не те, як швидко воно поширюється. У суспільстві, де довіра будувалася історично не через інституції, а через моральну оцінку, зміна настрою відбувається дуже і дуже швидко. Якщо лідер або система перестають виглядати справедливими, довіра може зникнути майже миттєво. І тут виникає дуже важливий парадокс. Суспільство, яке дуже часто і добре бачить якусь певну несправедливість, часто стає незадоволеним будь-якою владою, незалежно від того, хто саме керує. Чому так відбувається? Бо планка завжди залишається дуже високою. Це не означає, що українці не здатні довіряти. Навпаки, коли з'являється відчуття моральної чесності, підтримка може бути просто колосальною і шаленою. Але саме тому падіння теж буває різким. Тобто, чим вище піднімаєшся, тим потім болячіше, власне кажучи, падати. Це ще одна важлива причина – персоналізація очікувань. Через слабку традицію довіри до інституцій люди часто покладають надії не на систему, а на конкретних людей. І коли ці люди не виправдовують очікувань, розчарування переноситься на всю владу загалом. Цикл повторюється знову. Тобто вибрали Ющенка, розчарувалися, погана, вся влада, всі люди і так далі. Вибрали Порошенка, розчарувались, погано і так далі. Вибрали Зеленського, більша частина людей все ж таки впевнена, хто мислить, то розчарувався і так далі. Побачимо, що буде далі, бо, на жаль, наш народ висновків своїх минулих помилок досі не робить. Уви. Звідси виникає постійне відчуття перезапуску. Нове обличчя – це є нова надія, новий старт, нове очікування справедливості. І дуже часто, нове розчарування. Це болісний процес, але він має і позитивний бік. Суспільство не впадає в байдужість, воно не звикає до несправедливості, воно постійно шукає кращу версію системи. Проблема лише в тому, що постійний пошук не завжди дозволяє системі стабілізуватися. І ось тут ми підходимо до головної думки. Можливо, справа не в тому, що влада завжди погана, і не в тому, що суспільство занадто вимогливе. Можливо, ми просто очікуємо від влади того, що вона фізично не може нам з вами дати. Ідеального морального відчуття справедливості. І саме це очікування створює пастку, бо коли ідеал недосяжний, будь-який результат виглядає недостатнім. У наступному блоці ми поговоримо з вами про найнебезпечнішу річ, що відбувається, коли прагнення абсолютної справедливості починає заважати будувати стабільні правила гри. І саме там починається справжній конфлікт між суспільством і владою. Є одна річ, яку складно прийняти суспільству, яке століттями боролося за справедливість. Ідеальна справедливість у реальному житті майже неможлива. Це звучить неприємно, майже як зрада самої ідеї, але саме тут ховається головний конфлікт. Коли ми говоримо про справедливість, кожна людина уявляє її по-своєму. Для когось справедливо – це рівність, для когось це якась певна винагорода за його працю, для когось свобода, для когось суворе покарання. І проблема в тому, що всі ці уявлення можуть суперечити одне одному. Держава змушена працювати в реальності, де немає абсолютної відповіді. Будь-яке рішення – це є баланс, це є компроміс.
Якщо допомогти одним, інші можуть відчути несправедливість. Якщо зробити правила жорсткими, комусь вони здадуться точно надто суворими. Якщо зробити їх м'якими, інші скажуть, що система слабка. І ось тут починається головна пастка. Суспільство, яке звикло мислити категоріями моральної влади, очікує чіткого поділу, що є правильним або що є неправильним. А реальний світ працює в сірих зонах. Тобто немає чітко білого, немає чітко чорного. І це дуже складно прийняти емоційно. Український історичний досвід посилює цей конфлікт. Ми століттями жили у ситуаціях, де справедливість була питанням нашого з вами виживання. Якщо правило несправедливе, це є для нас небезпечно. Якщо влада несправедлива, це є загрозою. Тому природно виникла внутрішня установка. Справедливість має бути очевидною. Але сучасна складна держава не може працювати тільки на основі очевидних якихось певних моральних рішень. Вона потребує процедур, компромісів і багато часу. І саме тут виникає тертя. Люди бачать компроміс і відчувають несправедливість. Система бачить компроміс і вважає його єдиним можливим рішенням в цій даній ситуації. Це пояснює, чому багато складних реформ або довгих процесів викликають таке сильне роздратування. Вони не дають миттєвого морального задоволення. Вони просто виглядають як щось не до кінця правильне. Є ще один важливий аспект. Справедливість – це емоція, інституції – це і механізм. Емоція вимагає швидкої реакції. Механізм працює дуже і дуже повільно. І коли ці два темпи стикаються, виникає логічне розчарування. Тут треба сказати дуже важливу річ. Проблема не в тому, що українці хочуть справедливості. Це є абсолютно нормально і навіть здорово. Проблема починається тоді, коли очікується абсолютна справедливість. Така, яка одночасно задовольнить всіх і одразу. Таке, напевно, мені здається, точно не є можливим. В реальному світі такого просто не існує. Тобто, дивіться, коли держава допомагає бюджетним категоріям, тобто людям з інвалідністю, пенсіонерам, малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам, і так далі. Зараз у нас ВПО, ветеранам, тобто це є бюджетна складова. І, наприклад, в свою чергу бізнес, він може бути незадоволений. Чому? Бізнес платить податки, для нього податки можуть війну закономірно що зростати, бо ростуть витрати на війну і так далі, а в свою чергу держслужбовцям піднімаються якісь виплати, соцгарантії, зарплати і так далі. Коли, наприклад, держава починає допомагати якимось підприємствам, виробникам, ФОПам, в свою чергу вона тоді змушена обділяти пенсіонерів, якісь соцвиплати і так далі. Тоді ті починають бути незадоволені і так далі. Тобто це, скажімо так, політика держави – це завжди ваги проти ваги. Тобто держава в ідеальному варіанті держави і влади, вона старається, щоб ті ваги дорівняли між собою, вони були врівноважені. Але, тобто, кожна держава, кожна економіка складова, вона в різних геополітичних і якихось реальних станах вона перебуває, тому досить часто десь може бути перекос чи в одну, чи в другу, чи в якусь третю сторону і так далі, і так далі. Більше стабільних суспільств просто через якийсь певний довгий процес пройшли самонавчання. Вони поступово навчилися сприймати систему не як джерело ідеальної правди, а як інструмент, який просто працює достатньо добре. Тобто все гарно, класно працює, ви знаєте, як з цим боротися, як з цим жити, як під це підлаштовуватися, як з цим загалом існувати. Це краще, ніж постійний хаос, постійна турбулентність, і ви реально не знаєте, чого очікувати від своєї ж власної держави, своєї ж власної країни. Українське суспільство все ще знаходиться у складному і перехідному моменті між цими двома моделями. Ми хочемо, щоб система була моральною, а система може бути лише функціональною або нефункціональною. Іноді вона є справедлива, іноді просто менш несправедлива, ніж хаос. Тобто, хаос, він ні до кого не справедливий, бо можуть гинути невинні, обділятися і так далі. Інколи краще, нехай косо-криво, але працюють якісь інституції, працює влада, різні механізми, ніж це все буде моя хата з краю, і кожен буде думати тільки за своє власне виживання. Це буде просто тотальна анархія.
І це дуже складно і складно прийняти емоційно. Особливо, якщо ви максималіст, такий як я, коли ви хочете, щоб ви не чекали там 50 років, коли побудується держава, все налаштується, зробиться і так далі. Саме тому ми часто опиняємося в циклі, з'являється нове очікування абсолютної правди, потім стикаємося з реальністю компромісів, які потрібно домовлятися, потім розчарування, потім новий пошук. Але є важлива думка, яка змінює перспективу. Можливо, справедливість – це не кінцева точка, можливо, це процес. Не миттєва перемога добра над злом, а повільне наближення до більш чесної системи. І саме це найскладніша ідея для суспільства, яке звикло діяти швидко. І тепер ми підходимо до найважливішого питання всього цього відео. Якщо прагнення справедливості – це і сила, і пастка, чи можливо знайти баланс? Чи можна залишатися собою і водночас навчитися жити в системі, яка ніколи не буде ідеальною? У наступному блоці ми підійдемо до головного висновку, що насправді потрібно українському суспільству, менше справедливості чи інше розуміння того, як вона працює. Якщо подивитися на всю нашу з вами розмову від першого відео до цього моменту, стає видно дуже просту, але водночас складну картину. Українці століттями вчилися виживати без гарантії справедливості з боку держави. Вони створювали її самі у громадах, у спільнотах, у якійсь певній взаємній підтримці. Саме це зробило суспільство живучим і сильним. Прагнення справедливості стало не просто цінністю, воно стало частиною способу мислення. І саме тому воно так сильно впливає на все. На політику, на довіру, на реакцію на зміни, загалом на ставлення до влади. Справедливість стала внутрішнім компасом, але будь-який компас має сенс тільки тоді, коли розумієш, куди саме ти хочеш рухатись. Проблема починається тоді, коли справедливість сприймається як щось абсолютне, як момент, коли все нарешті стане правильним і ідеальним. Бо реальний світ так не працює. Суспільство – це завжди складний компроміс між різними інтересами, різними правдами і різними очікуваннями. Іноді справедливість виглядає не як перемога, а як незручний баланс. І тут приходить найнеприємніша, але найважливіша думка. Можливо, пастка не в тому, що українці занадто прагнуть справедливості. Можливо, пастка в очікуванні, що вона може бути швидкою і абсолютною. Ми дуже добре вміємо діяти в моменти кризи, коли все зрозуміло і ясно, коли є межа між правильним і неправильним, коли енергія суспільства направлена в один єдиний бік. Але справжній виклик починається тоді, коли потрібно жити без великої кризи, коли потрібно не перемагати, а будувати. Бо будівництво – це довго, повільно і майже ніколи не виглядає героїчно. І, можливо, головний крок вперед – це не відмова від прагнення справедливості, а зміна його просто форми. Не чекати ідеальної правди тут вже і зараз, а приймати, що справедливість може бути дуже довгим процесом, поступовим рухом, в якому результат не завжди видно одразу. Це не означає стати байдужими, навпаки. Це означає зберегти внутрішній компас, але навчитися рухатися дуже і дуже довгою дистанцією. Бо інакше цикл повторюється знову і знову. У нас з вами є надія, є підйом, є розчарування і є знову перезапуск. І так по циклу, по циклу, по циклу. Українська історія показує, що суспільство здатне на неймовірні речі в момент небезпеки. Але, можливо, справжня сила майбутнього – це навчитися нам з вами бути сильними не тільки в кризах, а й у стабільності, щоб ми вже нарешті могли жити в стабільності. Не тільки руйнувати несправедливість, а й витримувати довгий процес створення кращої системи. І якщо чесно, це значно складніше, ніж будь-яка боротьба. Бо для цього потрібна не тільки енергія, а й ще желізне терпіння. І, можливо, саме зараз українське суспільство вчиться цьому найскладнішому уроку у всій своїй довгій історії. Справедливість – це не точка, до якої ми колись прийдемо. Це напрямок, у якому ми з вами рухаємося. Мене звати Назар, ви зараз перебуваєте на каналі Контури Історії. Якщо ви ще на нього не підписані, берете прямо зараз, клікаєте по екрану кнопочку «Підписатися». Якщо ви там з комп'ютера, з телевізора, неважно, шукаєте мишку, пульт від телевізора і так далі, ви натискаєте «Підписатися» на цей канал. Якщо ця серія
Оце, власне, серія, бо це третє відео цього циклу. Попередні 2 є на каналі. Ви їх можете після цього відео, якщо ви конкретно на нього зараз потрапили, ви попередніх 2 не бачили, то після цього відео обов'язково перегляньте, подивіться. Як на мене, вона вийшла така досить ємкою, такою досить відвертою розмовою, яку я би сказав, що дуже і дуже велика кількість думаючих людей, вона за це реально мисла, вона завжди, так само, як і я, задається тими питаннями, чому воно є так, і чому ми ніяк, коли глянути на нашу історію, нічого не можемо ніби змінити, поламати її і так далі. Тому, якщо ця серія була для вас цікавою, ви можете підтримати канал, власне, підпискою, вже як проговорив. Також можете поставити лайк цьому відео. Так YouTube розуміє, що воно, відео відгукується, подобається глядачеві і починає його більше рекомендувати, щоб все більша кількість українців могла отримувати цю інформацію. Попереду в нас ще з вами дуже багато розмов, у яких ми будемо чесно дивитися на історію, без міфів і без простих відповідей. Дякую всім тим, хто підтримує канал і допомагає робити такі відео можливими. У вас тут в лівому та в правому верхніх кутах будуть QR-коди, за якими ви можете підтримати створення, розробку нових відео, можете підтримати мене як автора, розвиток самого каналу. Я вам наперед дякую за ті донати фінансові, хто має можливість. І наостанок скажу важливу річ, що ми з вами побачимося в наступних відео. Бережіть себе. Побачимось з вами у наступних відео.